доброго вечора. Як завжди у цей час вас вітає наша команда інформаційників. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії Наталія Якобсон. Розповім про події, які сталися сьогодні в місті та в області. На початку з тислом про головне. 127 ясенів відтепер зростатимуть на Алеї Слави під Богданівкою. Це пам'ять про 127 в'язнів концтабору, яким вдалося вижити під час розстрілу євреїв в роки Другої світової. На цьому ж місці, де стою і зараз. Ми стояли в очереді к смерті. Миколаївські лікарі зробили надскладну операцію на мовляті. Дитину вдалося врятувати і повернути до повноцінного життя. Ми побачили, що результат достатньо хороший. Дитина життєздатний. Миколаївські активісти визволили з пастки червонокнижного білохвостого орлана. Про подальшу долю рідкісного птаха розкажемо далі. Далі про ці та інші події докладніше. На виборах в Новополтавській об'єднаній територіальній громаді переміг діючий сільський голова Юрій Медведєв. Також обрані 14 депутатів сільської ради. Голосування відбувалося в неділю. Суттєвих порушень не зафіксовано. Явка становить майже 46%. Ця громада об'єднує жителів кількох сіл Новобузького району, Новополтавки та прилеглих. У списках виборців 2335 осіб. Але, кажуть, дуже багато людей тут лише прописані, а самі десь далеко, на заробітках. День голосування минув практично без ексцесів. До когось не дійшли члени комісії з пересувною урною, десь були неточності в списках виборців. Найбільшою проблемою, мабуть, стала складність для жителів окремих округів дістатися на виборчу дільницю. Серйозних нарушень нам не зафіксовано. Были определенные нюансы по поводу подвоза и определения организации подвоза сел в Шевченковской дільничної комісії, яка, в принципі, більш-менш оперативно вирішилася усиллями районної адміністрації Новобужської. В цілому, хочу відмітити хорошу підготовку. На даний момент ми задоволені, бо більше, ніж минулі роки, більше виборців прийшло. Хоча в сусідньому селі Шевченковому констатували, що активність виборців нижча, ніж зазвичай. Невелика явка в цьому році. Ну, я думаю, може, десь процентів скільки? До 50 проголосують в цьому році, бо мала явка. Зараз люди чогось менше ходять на вибори. Хоча в процесі голосування значних проблем не виникло, ще на підготовчому етапі складнощі таки були. Один з кандидатів позивався до суду через дуже нерівномірний розподіл виборців по округах. В деяких з 14 округів було лише кількадесят людей, а врешті від сотні і більше. Судове рішення на початку жовтня зобов'язало територіальну виборчу комісію виправити ситуацію, але було вже запізно. Списки складені, кандидати зареєстровані. Зрештою, голосували, як визначили раніше. Вибори відбулися, тут все логічно. Але не можна виключати, що хтось незадоволений знов звернеться до суду, стверджуючи про незаконність виборів. Хоча навряд чи щось зміниться відносно сільського голови. За діючого керівника проголосували понад 60% усіх, хто отримали бюлетені. Прийшло більше людей, ніж було в 2015 році. Все-таки люди сподіваються, що піде процес вперед і буде якийсь розвиток. Люди не втратили свій, як то кажуть, оптимізм, тому що нове, воно зрозуміло, що воно завжди страшне, старе завжди жалко покидати, але люди все одно йдуть вперед. Це дуже радує і з такою громадою можна вирішувати всі питання. Водночас обрано 14 депутатів сільської ради, четверо – самовисуванці, по троє – представників блоку Петра Порошенка і «Нашого краю», двоє – від партії «Відродження» і по одному – від радикальної партії та «Самопомочі». Федір Бондар, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. На засіданні постійної депутатської комісії Миколаївської міської ради сьогодні обговорили низку питань. Вони стосувались перерозподілу бюджетних коштів в програмі соціально-економічного розвитку міста. В порядку денному здебільшого питання соціальної сфери. Серед них відшкодування перевізникам, пільгового проїзду і ремонт старої фехтувальної школи. Ось така табличка. Тут є плюси і мінуси в рамках головних розпорядителів. І ті розпорядителі, які по якійсь причині не освоїли гроші і пропонують їх перерозподілити на більш потрібні направлення в міському бюджеті. Також члени комісії обговорили шляхи реалізації програми «Безпечне місто». Були предложены разные критерии, пока ни один из там вариантов не получил соответствующую поддержку. Но есть параллельно субвенция, которая с государственного бюджета на программу, на социально-экономическое развитие.
На засіданні обговорили і субвенцію на встановлення газових лічильників для городян. Ми зустрічались буквально на прошлій неділі вместе з проєктантами, вместе з Ніколаєм Газом. Обсуждали вопросы возможности прорабатывали вопросы по поводу эскизов. Есть понимание, есть соответствующий договор в том, чтобы мы могли реализовать. Підіймалося питання і стосовно компенсаційних виплат городянам, нестача енергоносіїв та проблеми із транспортом. Рекомендувати виконавчому комітету розглянути даний проект рішення внесення змін в бюджет на внеочередному виконкомі. Как терміновий, вернее, как рішення, требуюче термінового розгляду. Наступне засідання комісії з питань економічної і інвестиційної політики, планування бюджету, фінансів та соціально-економічного розвитку відбудуться вже 1 листопада. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини. І знов скандал у миколаївській маршрутці. Лайка водія з пасажиром призвела до блокування руху транспорту. Усе сталося в суботу ввечері, коли вагітна дівчина спробувала сплатити за проїзд купюрою у 500 гривень. За словами очевидців, водій почав лаятись та відмовився брати гроші, оскільки в нього не було решти. На зупинці Соборне маршрутне таксі зупинив обурений чоловік постраждалої. Він заблокував дорогу та змусив водія вийти на вулицю. Сіла дівчина, дає 500 гривень. Дайте їй здачі. Де я візьму таку суму? Ну, і все. И теперь она повызывала своих деятелей, и они тут потолились, они тут человек. Я 45 лет за рулем. На місце події викликали поліцейських. Щоб розібратися у ситуації, обидві сторони конфлікту запросили до відділку. Вікторія Чернявська, телевізійні новини Миколаївщини. А вже сьогодні вранці на проспекті Центральному сталася аварія. Мікроавтобус «Мерседес» врізався в поліцейський автомобіль «Тойота Пріус». Поліцейські рухалися проспектом в напрямку Херсонського кільця. Зупинити автомобіль поблизу перехрестя на 6-й Слобідській, аби пропустити тролейбус, який від'їжджав від зупинки. Саме в цей момент і відчули потужний удар. В автомобіль патрульних врізався мікроавтобус «Мерседес». Унаслідок ДТП ніхто не постраждав, транспортні засоби отримали механічні пошкодження. І на Миколаївщині синоптики прогнозують сильний вітер, а подекуди й дощитиме. Рятувальники звертаються до громадян із проханням бути обережними і дотримуватися правил безпечної поведінки при погіршенні погодних умов. За прогнозами Українського гідрометцентру, 30 жовтня на території Миколаївської області, так само як і 31-го, очікується посилення поривів вітру до 17-22 метрів на секунду. Температура повітря в день становитиме 8-10, вночі 4-6 градусів тепла, можливі опади у вигляді дощу. Про це інформує Головне управління ДСНС України в Миколаївській області в екстрених ситуаціях. Рятувальники пропонують телефонувати до служби порятунку за номером 101. А в селі Богданівка Доманівського району було закладено алею пам'яті. Таким чином там шанували загиблих у роки Другої світової війни євреїв. На цьому місці у роки Другої світової війни нацистськими окупантами було розстріляно понад 54 тисячі євреїв. Згодом балку біля села Богданівка Доманівського району назвуть другим Бабиним Яром. Мітя Биков – громадянин США, але народився в Одесі. На момент початку розстрілів євреїв у Богданівці йому було 1,5 роки. Хлопчика разом з родиною привезли до Богданівки пройти дорогою на небо. Так її називали окупанти. На цьому ж місці, де стою зараз, ми стояли в черзі до смерті. Тут було розстріляно і сожжено 54 тисячі безвинних людей. І лише тільки тому, що вони були люди єврейської національності. Серед 54 тисячі євреїв, які були розстріляні і уничтожені, 127 залишилось живих. І от я, той самий полуторагодовалий мальчик, залишився в живих. Сам Мітя Биков тих подій не пам'ятає. Знає все зі спогадів рідних, які вижили. А вижити допоміг випадок. Представте ситуацію. Стоит здесь огромное количество людей, по 200 человек здесь сгоняли, а иногда и больше. И кто-то стоял впереди меня. И на вот этом человеке, который стоял впереди меня, оборвалась у него жизнь, а меня еще не подтолкнули, чтобы забрать мою жизнь.
Крім Міті, вижили його мати, бабуся та сестра. Зараз чоловік мешкає у США, переїхав туди понад 40 років тому. Однак про ці події не просто пам'ятає. Через інтернет знайшов Миколаївську єврейську громаду і запропонував створити алею пам'яті. Посадити 127 дерев, стільки, скільки вижило людей у тих розстрілах. В общем, ініціатива ісходить із нього, і він хотів, не зная еще ситуацию здесь, он просто вот хотел мемориализовать это место. В каком виде, с помощью чего, еще было непонятно. Поэтому, приехав сюда, он увидел, что здесь есть памятник. Ну, скажем так, достаточно скромный для такой гигантской трагедии. Но он все-таки остановился на том, что трогать его нельзя. Тож придбали саджанці, запланували невеликий парк. Посадити дерева приїхали представники Одеської єврейської громади. Місяць октябрь. Это время, это месяц, когда в 1941 году, 16 октября, румынские фашисты вошли в город Одессу, и Одесса стала столицей так называемой Транснистрии. Это территория, которая объединила Одесскую, Николаевскую и Винницкую области. Єврейське питання на цій території вирішили швидко, а згодом на це місце для знищення стали звозити євреїв з Румунії та Молдови. За загиблими молились цього дня. Називається це молитва Кадіш. Це коротка молитва. Ізгадал веїскадаш шмей рабо, вйолмо диврох ірусей, вямлих малхусей. Після покладання квітів учасники заходу посадили дерева. 127 ясенів саджали і колишні в'язані концтаборів, і учні Богданівської школи, які будуть доглядати за алею. Кожен намагався кинути хоча б лопатку землі, долучитись до пам'ятного заходу. Якщо я живий, ця пам'ять буде во мені жити до останніх днів моєї житті. Олена Міщенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. На сході України ситуація залишається напруженою. Ворог концентрує увагу на Донецькому напрямку. Загалом за минулу добу зафіксовано 15 ворожих обстрілів. В результаті бойових дій поранено одного українського військовослужбовця. Про це повідомляє прес-центр штабу АТО. Бойовики з автоматичного гранатомету і стрілецької зброї обстріляли наші укріплення у районі Авдіївської промзони. Унаслідок одного з цих обстрілів отримав поранення український військовослужбовець. Окупанти з протитанкових гранатометів і кулеметів били по укріпленнях української армії біля Луганського і Світлодарська, а озброєння БМП декілька разів застосовували неподалік Зайцевого. На приморському напрямку ворог понад годину вів вогонь із протитанкового гранатомету і стрілецької зброї по оборонцях Мар'янки. Російсько-терористичні угрупування здійснили обстріл житлового сектору Старої Авдіївки. Ніхто з мирних мешканців не постраждав. Кожен вечір десь там бух-бух, слегка там бух-бух, десь. Кожен вечір це. Ну, вже це так не реагуєш. Ну, вчора дуже обострилося. Дуже там, ну, не знаю, над головою там це саме я вийшла. Собаки жик. Ко мне прятаться. Вот, ну, постреляли. Очень перепугались. Мы находились в доме. Ребенок сильно перепугался. И мы отошли с одной стороны, где у нас осталось одно окно. Отошли как бы в другое место, где нет окон, чтобы остаться живым. Проте, крім обстрілів позицій українських військовослужбовців та житлових кварталів з мирним населенням, ворог б'є і по територіях, які окуповані. Они сейчас будут провоцировать, а рассказывать, что мы открываем огонь. Они постреляли по своим, взяли добро и начинают с БМП, ну это двойка работает, с БМП-2 они стреляют по нашим позициям. Сили антитерористичної операції з дозволу командування відкривають вогонь у відповідь зі стрілецької зброї. Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Рідкісну операцію новонародженому малюкові зробили миколаївські лікарі. Патологія розвитку дитини призвела до утворення гігантської черепно-мозкової грижі. Про великі успіхи звичайної праці лікарів дивіться в сюжеті Ганни Бадіної. Сергій Чернишов у Миколаївській обласній дитячій клінічній лікарні працює вже два десятиліття. Протягом року робить більше сотні нейрохірургічних операцій. Але у відділенні пана Сергія це перша дитина із таким важким діагнозом. Був встановлений
редкий, по крайней мере, для нашего региона диагноз. Гігантська черепно-мозкова грижа, менінгоенцефалоцеле. Після вдалого кесаревого розтину у третьому пологовому маленького пацієнта у важкому стані терміново перевели до обласної лікарні. Тут обстежили і дійшли висновку – унікальну рятувальну операцію одразу зробити неможливо. Малюк самостійно не дихав і важив трохи більше 2 кілограмів. Окружность головы ребенка при рождении была 31 сантиметр, и практически 32 сантиметра была окружность данного образования. Учитывая тяжесть состояния ребенка, по предварительной консультации с институтом нейрохирургии решено операцию проводить на нашем этапе. Операції зробили 2. Перша за тиждень після народження з видалення новоутворення на черепі тривала близько 2 годин. Ми побачили, що результат достатньо хороший. Ребенок жизнеспособный, грубой неврологической симптоматики нет. И поэтому стал вопрос о окончательном втором этапе, направленном на пластику грыжевых ворот. Таких складних операцій навіть у столиці за останні 20 років робили лише кілька. Після додаткових досліджень та діагностики впевнилися, частина мозку у грижі не пов'язана із важливими центрами життєдіяльності півкуль, тож грижу видалили повністю. Форма черепа восстановилась, ребенок был успешно выписан из нашей больницы в другое лечебное учреждение. И в результате мы получили ребенка, который на сегодняшний день визуально ничем не отличается от остальных новорожденных детей. Да, у него есть определенная неврологическая симптоматика, однако она минимальна, как для ребенка с такими пороками развития, которые он имел, можно даже так сказать, уже в прошлом. Лікарі сподіваються, при подальшому відновному лікуванні малюк має всі шанси на повноцінне життя. Боролися медики за життя і здоров'я маленького пацієнта коштом лікарні, адже після пологів батьки відмовилися від дитини. Ганна Бадіна, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. У дитячому містечку Казка святкували Геллоуін. На кілька годин його територію заполонили герої казок та фільмів жахів. Все це бачила наша Олена Міщенко. За парканом дерев'яної фортеці збираються відьми, водяники та лішаки. Столи прикрашені різьбляними кабаками, летючими мишами. Розвішані і попередження для гостей. Дитяче містечко Казка готується до незвичайних розваг, так званого хорору. Хеллоуін, він починає набирати популярності в нашій країні. Ну, я так думаю, більше як лишній повод зустрітися з друзями, весело провести час. Тому що ізначально ж предісторія Хеллоуіна, кельтські язичники його взагалі празнували як Новий рік. До речі, у слов'ян ніч з 31 жовтня на 1 листопада теж мала магічне значення. В наших традиціях ми знаємо, як Велесова ніч або називається Діди. Це якби пам'ятки предків наших. У цей день звичайно варилася така козацька каша, тобто вона вжилася в кабаки. Тобто брався кабак, збиралося все сімейство в кучу, вирізалися всякі знаки. Як бачимо, традиції святкування цієї ночі і вшанування предків у кельтів та слов'ян дещо схожі. Крім кабака, запалювали і вогонь. Миколаївські козаки підготували фаєр-шоу. Поки діти розважались, козачата готувались до свого виступу. А поблизу дерев'яної фортеці людей побільшало. Чи не людей? Так вийшло, це було спонтанне рішення. Всі жінки-відьми. Це прямо життя. Я палач. Я приношу людям страх і смерть. Мені захотілося виділитися, і я думаю, це необычно. Некоторі люди підбирають відьм. Я захотіла палача. Поки дорослі розважаються по-своєму та демонструють хеллоуінські наряди, діти беруть участь у конкурсах, перемагають люту відьму, шукають летючих мишей і танцюють, аби не потрапити у пастки нежиті. Олена Міщенко, Ігор Дорошенко, телевізійні новини Миколаївщини. Напередодні Хеллоуіну американець Том Бет Джордж влаштував для сусідів та перехожих світлове шоу. Чоловік прикрасив свій будинок яскравою тематичною ілюмінацією. За словами чоловіка, запланував роботу ще в січні, а в серпні вже почав встановлювати спеціальні конструкції та ліхтарики. Світлове шоу вмикається щодня о 19:00. У день Хеллоуіну Том Бет Джордж планує не вимикати ілюмінацію до 22-ї, аби якомога більше людей могло насолодитись видовищем. Світлове шоу має музичний супровід. This is
Чоловік розповідає, деякі сусіди навіть приносять гроші. Бет Джордж відносить їх до місцевого притулку для безхатчників. Відбулися матчі 5-го туру чемпіонату України з гандболу в жіночій суперлізі. Миколаївські дівчата обмінялися перемогою із херсонською дніпрянкою. Миколаївський «Реал» приймав гостей в спорткомплексі Національного олімпійського комітету у мікрорайоні Намив. Команда двічі зіграла з херсонською «Дніпрянкою». 27 жовтня наші дівчата перемогли з рахунком 28-18, а вже наступного дня перемога перейшла до херсонських «Дніпрянок» 18-20. Наступна гра відбудеться 3 та 4 листопада. Гратимуть миколаївські гандболістки проти ужгородських «Карпат». Ганна Бадіна, телевізійні новини Миколаївщини. А миколаївські активісти врятували із неволі рідкісного птаха і відвезли його до зоопарку. Де жив птах та в якому стані перебуває нині? Дивіться в сюжеті Володимира Степанова. Великий орел у вольєрі на території автомобільної стоянки. Саме з цього приводу небайдужі люди зателефонували представнику однієї з громадських організацій. Активісти відгукнулися і визволили птаха, хоч його господар і не хотів віддавати представника фауни. Він спочатку казав, що готовий віддати його в зоопарк, потім почав відмовлятись. В ітогі ми викликали поліцію, приїхав дуже вміняємий патруль, провели з ним бесіду, він погодився віддати. У миколаївському зоопарку розповіли, що цей птах – орлан-білохвіст. Вид надзвичайно рідкісний, тому й занесений до Червоної книги України. Під час огляду у хижака виявили фізичні пошкодження. Предположительно, у птиці була черепно-мозкова травма, последствия которой, в принципе, сейчас мы и собираемся лечить. Вот. Сейчас, в данный момент, птица взята на операционный стол, то есть мы ее осмотрим полностью, после чего, скорее всего, дальнейшее лечение будет производиться не с помощью инъекции, а с помощью препаратов, вводимых в живой корм, то есть орально. Однак від прогнозів ветеринари поки що утримуються. Сначала мы будем за ним очень пристально наблюдать, потом мы будем принимать какие-то решения, нуждается ли данное животное в каких-то дополнительных методах исследования его состояния. Будем видеть, как он будет кушать. Будемо бачити, будуть літи змінення в поведінні даного животного, і там далі вже приймати будемо рішення по місту. Наразі рідкісний птах житиме у вуличному вольєрі, де буде ізольований від усіх відвідувачів, адже поки негативно реагує на людську увагу. Ветеринари вірять, що молодість, правильне харчування та увага спеціалістів допоможуть врятувати життя цінному представнику української фауни. Володимир Степанов, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. І це всі новини, про які ми хотіли вам сьогодні повідомити. Наша інформаційна служба продовжує відстежувати найцікавіші події, які відбуваються в місті та в області. І ми намагаємося першими вам про них розповісти. Тож лишайтеся з нами надалі. Приємного продовження цього вечора.